Виконаємо вправу. Знайти значення виразу, якщо y дорівнює 7304. Замість y підставимо 7304. Отримуємо числовий вираз. Виконаємо по діям. Перша дія в дужках додавання. 7304 додати 3074. 4 додати 4 буде 8, 7 додати 0 буде 7, 3 додати 0 буде 3, 7 додати 3 буде 10. Отримали 10378. 10378 треба відняти 9871. 8 відняти 1 буде 7, 7 відняти 7 буде 0, 13 відняти 8 буде 5, 9 відняти 9 буде 0, отримали 507. Ми знайшли значення виразу, якщо y дорівнює 7304. Вправа виконана.